За децентралізацію, але за конструктивну децентралізацію, а не так зване декларування децентралізації, те, що ми бачимо перед владою. Дякую, я вам розказав про ті інструменти, я розказав про наші стратегічні, тактичні та світоглядні речі, які ми робимо. Я думаю, що ці інструменти, які будуть нами створені, вони стануть тою платформою, на якій ми зможемо робити реальні зрушення. Дякую, слава Україні! Ми вже підходимо до завершення нашої акції і надаємо слово першому заступнику голови політичної партії «Патріот» Степану Архиповичу Дяченко. Вступаючи, що наша країна погрязла в корупції і брехні. Шановні друзі, де це бачимо, щоб війну розпочинали олігархи, а не знали на своїх плечах прості люди. Жарко на вулиці. Але я скажу одне. Слава народу України! Щоб народ просипайтесь, треба вже щось міняти опять. Тому що те, за що стояв Майдан, нас опять розвели вокруг пальця. Спасибі всім, хорошого дня. Майдан. Thank you.